А ми повертаємося в студію. Я нагадаю, що це 26 лютого, це вівторок, це прямий ефір телеканалу «Київ», це проект «Київ Лайв». Мене звуть Василь Климчук, і я щиро дякую кожному з вас, хто залишився біля екранів і хто спеціально зараз приєднався, тому що не сумніваюся, що ви скористалися своїм телефонним правом і подзвонили своїм знайомим, рідним, молодим і літнім людям і сказали, що зараз там на Києві будуть розбиратися з Євробаченням. Ну, не те, щоб розбиратися, але хотілося б дійсно з точки зору бачення ситуації професіоналами. Це насамперед, я підкреслю, професіоналами цієї справи, людьми, які все життя в процесі, що насправді відбулося, що насправді відбувається з Євробаченням в Україні, з тими, хто це організовує, хто проводить, хто обирає, яким чином, чому сталося так, як сталося, і чому цей скандал був виплеснутий саме в цей час, не раніше, не пізніше. Одним словом, дуже багато питань, так само, як ми можемо з вами констатувати, що практично політичним скандалом, ми не приховуємо це словосполучення, завершився національний відбір Євробачення. Одразу кілька виконавців виявляються мають зв'язки з Росією. Ну, у когось батьки посприяли окупації з медалями, хтось запланував гастролі в країні агресора. Але після перемовин, ви знаєте вже цю історію, ми вчора, до речі, вже одним із перших в країні про це повідомили, після перемовин з переможницею відбору Маруф, є така співачка, Національна суспільна телерадіокомпанія заявила, що співачка не буде представляти Україну на цьому конкурсі. І, власне, телекомпанія, як суспільний мовник, який відповідає за цей конкурс, починає переговори з наступним кандидатом. Ну, в Кабміні вже паралельно почали вимагати, я так розумію, вустами віце-прем'єра пана Кириленка взагалі змінити правила відбору. Тож, чи є місце політиці у пісенному конкурсі, якщо є, на якій стадії, коли про це потрібно говорити, якщо не потрібно, то може краще помовчати чи ні? Про це ми будемо говорити із поважними гостями, людьми, яких я дуже поважаю і знаю не один рік, які точно є всередині цього процесу. Це Роман Недзельський, генеральний директор Національного палацу мистецтв «Україна». Пане Романе, добрий вечір вам. Добрий вечір. Дякую, що ви. Добрий вечір, шановні глядачі, телеканалу «Київ». І Олександр Ягольник, продюсер, композитор. Саша, і тобі добрий вечір, так, пане Романе, добре. Вітаю тебе. Дякую, шановні. Отже, що розпочати? Що відбулося на екранах, на голубих екранах українського суспільного мовника? Відбувся на справжній фарс. Фарс в тому, що ми сьогодні всі разом, всією Україною пожинаємо плоди господарювання суб'єкта, керівника суспільного мовлення, який довів ситуацію до такого абсурду, де сьогодні ми всі України мусимо думати, як з цієї ситуації вийти. Ну, тому що розбурхалася ситуація. Ситуація розбурхалася через неефективність команди, яка займалася підбором, перше, самих учасників, яка займалася взагалі передачами, які був переданий фестиваль, який належить державній компанії і є ексклюзивним власником цього фестивалю в Україні. Чому вона була передана абсолютно приватній структурі каналу СТБ? Чому тільки три члени журі? Було, коли я був головою журі, а я був 3 роки головою журі національного відбору і керівником делегації України в тих країнах, де ми їздили. У нас було 12 членів журі, де були представлені всі, абсолютно всі слої творчих напрямків. І стилісти, і композитори, і діджеї, і програмні директори, і таке інше. Тому ми сьогодні маємо цілий спектр питань і проблем, які сьогодні, це вже є наслідки, ми вже сьогодні будемо розгрібати оці конюшні для того, щоб якось поставити крапку і отримати дуже хороший досвід і науку, як не треба робити. От сьогодні ми маємо яскравий приклад, як не потрібно проводити міжнародний фестиваль. Ну, ви коли проводили, ви залучали помічників, от як зараз, це ж два канали проводили, СТБ в тому числі. Виключне право першого каналу. СТБ ж сьогодні що говорить? Ми ж, типу, не при ділах. Ми сказали, запропонували, там хтось не підійшов, ми дали заміну, НТКУ, цей суспільний мовник сказав, що все окей. І якби ця Маруф, вона ж виникла через, ну, всі погодилися. Ми маємо ABU, ми маємо Суспільне, ми маємо СТБ, ми маємо практично гру на перстки. От нас реально всіх розвалив на перстки, тому що один на одного перекидає відповідальність, і ніхто на себе не бере відповідальність. До речі, питання відповідальності полягає не тільки в керівнику суспільного мовлення, а й в наглядовій раді, яка призначила саме такого ганебного керівника, який до такої ситуації довів.
Канал СТБ – це є приватна структура. Вона створена для того, щоб заробляти гроші. Правильно. Вони зробили максимальний скандал, і вони собі на цьому отримали великі дивіденди. Марув може сьогодні вже не їхати ні на які фестивалі. Вона отримала гіперпопулярність, вона отримала гіпер... Про неї вже все в Феді говорять. Сьогодні в мене враження, що вони обоє, і Зураб, і Марув, довели ситуацію до абсурду для того, щоб просто не підписати контракт. Тому що і одному, і другому вигідно сьогодні ця ситуація. Пане Олександре, як вам виглядає ця вся історія? Ну, мені виглядає вона трохи по-іншому, тому що коли три роки тому було об'єднання СТБ і ЮА-першого, і почалися шоу на більш серйозному рівні, більш рейтинговому, то цих проблем не виникало. На мій погляд, ця проблема виникла саме тому, що ФСБ втрутилася в голосування. Так, ФСБ втрутилася в голосування і зробила все, щоб ті люди, які, ну, та співачка, на яку вони ставили, вона дійсно отримала величезний піар. А звідки інформація така, що вони... Ну, Василю, дивіться, в нас на Євробаченні серед шести конкурсантів лише одна українська пісня від Юко. І Юко, відповідаючи на закиди Сергія Притули щодо гастролей в Росії, вона робить, ну, дуже красиву річ, яку їй запропонував Сергій Притула, зі словами, що можна вийти красиво. І виходять красиво, вона привселюдно відмовляється від російського громадянства на користь українського. І після цього повірити, що українське суспільство на це аж ніяк не відреагувала, ну, просто неможливо. Повірити в те, що українське суспільство поставило їй нижчі бали, ніж двом колаборанткам з Сімферополя, ну, теж дуже складно вірити. Далі по Фейсбуці всі, я читав не одні думки з приводу того, що не змогли проголосувати за Юко. І врешті ми маємо те, що маємо. Те, що раніше в відбір цього конкурсу провели так багато рафіотів, ну, тобто тих, хто гастролює в Російській Федерації і окупованих територіях, ну, це одна річ. Але я вважаю, що українське суспільство було здатне навіть в цих умовах, якщо було б чесне голосування, то мала б перемогти Юко. Так, якщо мова йде про незахищеність цієї системи для голосування, врешті. Так, і це підтвердив навіть вчора Дмитро Гордон, що вони мають змогу впливати на голосування. ЦВК говорить, що в день тільки ЦВК доб'ятися, от так робиться там. Так, я згадую, що коли була Джамала на головному Євробаченні, то ФСБ так само підтримувала Кіркорова і Лазарєва. Вони з своїй діаспорі купували телефони по всій Європі. І вони досить серйозно поставилися до цього питання. Ви мали досвід, пане Романе, спілкування з цими людьми, про яких Олександр говорить, і з паном Кіркоровим, з Лазарєм? Ну, що, настільки все серйозно? ФСБ мені не доповідало про те, що вони втручалися. Не доповідало? Так, це перше. Побоялися. Стосовно телефонів, завжди учасники везуть з собою певну кількість телефонів, купляють в цій країні, де вони знаходяться, сім-карти, роздають своїм фанам, і ці фани голосують. У нас, до речі, якщо пам'ятаєте, була історія з Філіпом Кіркоровим, коли в Борисполі, друге пришестя Філіпа було в Борисполі, коли перший раз йому не подали трап до автомобіля, він ще автомобіль до трапу, а другий раз, коли він прилітав на Євробачення, де він був, його пісня «Шеді Леді», мали їхати в Белград, і він приїхав в Борисполь, в нього в VIP-терміналі одна сумка розірвалася і випало більше 2000 мобільних телефонів, на той час Nokia RT-8200. Оці що, слайдери? Слайдери, але вони були в карбоні, вони були такі стильні, такі гламурні. І це було ввезено в Україну для контрабанди, і він мотивував тим, що, ну як, я ж везу на підтримку нашого артиста в Белград. Я йому тоді порадив, кажу, знаєш, Пилип, давай ти не будеш виходити на прес-конференцію, тому що це не буде прес-конференція
де ми будемо проважати представника від України на Євробачення, а будуть говорити знову про наступний скандал. От, тому він мене потім звинуватив в тому, що я його не пустив. Але справа з телефонами завжди була. Завжди фан-клуби працювали, і завжди є певна тіньова схема для того, щоб набрати певну кількість голосів в тій країні, саме де вони знаходяться. У нас, до речі, я нагадаю, що телефони є на фан-клуб. Будь ласка, шановні, якщо у вас є запитання, коментарі, ви бажаєте взяти участь в дискусії, ваше ставлення до цієї всієї яскравої в лапках ситуації, будь ласка, почувайтеся вільними, дзвоніть, ми залюбки з вами поспілкуємося і дамо відповіді на ваше запитання або взагалі долучимо вашу думку до нашої дискусії. Багато зараз говорять відносно документів, які претендент до того моменту, як зайти на сцену, там, чи взяти участь в конкурсі, підписує там якісь, ну, моменти є. І от ця співачка Маруф, вона сказала, що, в принципі, мені запропонували кабальні умови, там, типу, ледь не враби мене, я не буду це все підписувати. Що це за умови? Про що йдеться? Що підписує учасник цього конкурсу? Є документ, який називається «Правила проведення в Україні національного відбору». Так. Значить, в цих правилах є, ну, його можна вивчити, ми не будемо зараз тратити час ефірний для того, щоб його вивчати. Насправді, для того, щоб взяти участь в національному відборі, потрібно заповнити так звану анкету, в якій вписується все. Починаючи від ім'я, прізвища, автора пісень, аранжувального, фотографа, стиліста, продюсера, менеджера, водія, юридичний супровід, передачу авторських і суміжних прав на відтворення і на показ цих пісень. Тому до того моменту, щоб потрапити і стати номінантом, потрібно заповнити, пройти певний юридичний протокол, щоб тебе прийняли, щоб ти попав в меню всіх учасників, потім вже йде відсів і таке інше. Чому я, знову ж таки, вертаюся до тези першої про неефективність і просто недалекість команди, яка взагалі займалася, на яку було покладено зобов'язання проводити цей фестиваль? Ніхто цьому не придав значення. Тому що якщо б підписані були угоди, ніхто би зараз не говорив про це, що от давайте, знаєте, в мене в рукаві ще одна карта, і от давайте подивитися, в мене ще один ютуз козирний. Ще одне положення. Це все підписано на початку. Якби воно було підписано, це є абсолютно нормальна юридична норма. Василю, я думаю, що ви дуже добре знаєте. Перше, ніж зайти на будь-який концерт, першим ділом приходить робітник юридичного департаменту і дає вам анкету заповнити передачу авторських прав. Як, коли передаються авторські права, можна було не побачити, що права на цю пісню належать Warner Music Росія? Чому тоді не виникало питання? Чому це піднялося вже після Романа Скрипина, після «Притули»? Тому тут є просто неефективність, просто недалекість і... А в чому проблема з Warner Music Росія? Ну, проблема в тому, що це Росія, проблема в тому, що Маруф, от її пишуть цими латинськими. Латиною, так от розшифровується вона так. Москва, Росія, Вікторі. Це ти звідки знаєш? Це пишуть в Фейсбуці. Це пишуть в Фейсбуці. Типу Moscow, Russia, Victory. Да. Москва. Ну, я розумію, Russia, Victory. От, а проблема в тому, що вона якось дивно з'явилася там, коли дивно пішла Таяна. От, і маючи стільки молодої української гарної музики, яка з'явилася після квот, ну, обирається співачка з такою репутацією, яка гастролює в Росії, а всі ми знаємо, як суспільство загалом ставиться до таких людей. І цього б скандалу взагалі не було, якби наші депутати прийняли той законопроект В'ячеслава Кириленка про гастролі в Російській Федерації, в окупованих територіях, які треба було взагалі приймати ще в 2014 році. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір, слухаємо уважно вас. Добрий вечір, добрий... Ігор Степанович, Київ. Дуже приємно, пане Ігоре, слухаємо. Я скажу так, чуть-чуть побільше, ніж обично, дозвольте. Перша репліка пану Ягольнику. Ви знаєте, послухав про ФСБ вашу казку і згадав стару поговірку. Грім убив порося. Причому тут міліція? Мені вона подобається. А тепер серйозно. Півроку назад я якось на радіо почув, як Аслан, керівник
суспільного телебачення, десь годину давав інтерв'ю, ну там плач Ярославний, грошей нема, це пропало. Ну я йому зателефонував і сказав, пане Ярослав, ви краще напишіть заяву про звільнення, а то через півроку десь вас будуть виганяти, і у вас будуть проблеми. Ви бачите, як у воду глядів. Він мало того, що суспільне завалив, він вже зробив уже й завалити Євробачення. А ви от навіть фамілію не хочете назвати, шановний, який все сказав правильно, от без волоска, який, вибачте, я не запам'ятав. Пан Роман. Він кричить криком, що треба людину, як один сказав, його колега, відправити в Харківську область, керувати радіостанцією. Спасибі вам. Спасибі вам за дзвінок, пане Ігоре. Я пам'ятаю цей дзвіночок. Так, насправді суспільне мовлення, взагалі, для чого створене суспільне мовлення? Для того, щоб об'єднати суспільство. У нас сьогодні є прецедент, коли суспільне мовлення за бюджетні гроші, яке отримує понад мільярд грошей кожного року, воно сьогодні розділило суспільство і воно просто натравило одних людей на інші. Оце ми маємо сьогодні результат господарювання. Не буду називати фамілію. Я думаю, зрозуміло. Я вам дякую за... Ну, в принципі, давайте все ж таки до музики. Як з'явилося там СТБ? Як ці от відбори? Ну, ти, Саша, ти кажеш, що якось воно незрозуміло, одна пішла, одна прийшла. Пане Романе, значить, з'явилося СТБ дуже просто. Коли є хороший рейтинговий контент, кожен канал зацікавлений в тому, щоб цей контент максимально... Щоб менше від олігарха залежить, щоб давати рейтинг на продукти. Тому що рейтинг – це гроші. Гроші – це є надбавки людям, це є премії, це є ремонти, це оновлення технічної бази, це податки і таке інше. Ми це все прекрасно розуміємо. Ми в одному приміщенні 3,5 роки працювали разом. Тепер стосовно СТБ. СТБ – це виявився той приватний канал, який зробив найлояльніші умови для керівника Суспільного. Для того, щоб провести, щоб забрати, відібрати фестиваль. До речі, це є не поодинокий випадок. Якщо ви пам'ятаєте, Кубок УЄФА також, перший національний канал, і Чемпіонат світу також перший національний канал. Ну, мається на увазі, Суспільне мовлення також не транслювало. Ну, раніше ж перший національний не мав такої картинки. Завжди IBU віддає пріоритетне право першому, не першому, а державному каналу той чи іншої країни. Це є клуб державних телекомпаній, де держава Україна кожного року акредитується, отримує контент, всі олімпіади, чемпіонати, футбол, хокей, біатлон, Євробачення, пісенний конкурс, Євробачення, дитячий конкурс, Євробачення, класичний конкурс, Євробачення, танцювальний конкурс. Якщо пам'ятаєте, Лілія Подкопаєва і, вже не пам'ятаю прізвище, танцюриста, вони їздили від України, єдиний раз вони їхали на танцювальне Євробачення. Тому це є той контент, який перший канал, більше державний канал, має пріоритетне право взяти і показувати в своєму ефірі. Для того, щоб якось збільшити і підняти рейтинг, щоб він був дійсно ексклюзивним. Вибачте мене, якщо я маю золоту курку, я цю курку віддаю СТБ для того, щоб я її просто продаю. Ну, Олександр, от правильно зауважив, не було в УТ1 такої картинки, як от зараз? Яскравої, не було фактично. Не було таких рейтингів. Це питання технічного оснащення. Аж де вже є після Євробачення Джамали? Ніколи ніхто не знав, як проголосували той чи інший учасник журі. Це було кулуарно. А СТБ реально зробили? У нас ж було це. Я був керівник, я був голова журі національного відбору. Ну, є ж устаткування? А як же, звичайно. У нас є, де в нас є від 1 до 12, і кожен дає свій бал. Так само люди голосували. До речі, стосовно гастролюючих українських артистів, там закону Кириленка, до речі, в нас взагалі питання провалу гуманітарної політики в Україні. Тому що оце, що сьогодні з'явилося, це є реально є провал гуманітарної політики. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, слухаємо вас уважно. Алло. Да, доброго вечора. Добрий вечір. Ви знаєте, питання в тому, я б хотів дещо з іншої сторони глянути, власне, на саме проведення фінальної частини. Як вас звуть? Звідки ви дзвоните нам? Жанна телефонує з Західної України. Ви знаєте, зокрема, давайте так, професійно. Ну, Мару, це ж чисто псевдонім, зрозуміло. Є прізвище у Анна Корсун. Це дійсно гарне українське ім'я і прізвище. Тому потрібно обов'язково і іншу сторону поставити, щоб ми знали, з ким ми маємо справу. Ну, дійсно, вона, я бачу інші її роботи, доволі професійний, дійсно, вокал хороший, порівнюючи з деякими іншими фіналістами. Вокал у неї дуже сильний. Це перше. Друге.
Питання в іншому. Саме щодо проведення. Яка роль ведучого під час фінальної частини суддів? Ну, благо, ну, вибачте мене на один з російськомовних окулярах суддів російськомовних, так? Ну, він, вибачте, собі дозволив під час обговорення одних фіналістів, я маю на увазі, Анна Марія, ну, такі образливі слова, а ще підлив масло в вогонь ведучий, шановний. Тому, будь ласка, ми підбираємо в якості ведучих і суддів. Ну, благо є Андрій Данилко, який джентльмен захистив, попросив, щоб той вибачився. А так, тобі взагалі було, вибачте мене, клювання, як кажуть, гра в одні ворота. Прошу. Дякуємо, Саш. Ну, я не знаю, які там образливі слова дозволив собі Сергій Притула. Він питав так, як питає будь-який патріотично налаштований українець до людей, які хочуть представляти Україну як державу на міжнародній арені, які виходять з прапором і під прапором України. Туди. З приводу, ну, вокала Марув, ну, напевне, комусь подобається, але загалом є набагато сильніші, там були набагато сильніші вокалісти, ніж Марув. І до того ж, ну, це така дещо інсайдерська інформація, але, в принципі, ну, от є категорія людей, яких ми називаємо сєпар. От Марув, чоловік Марув з Горлівки, і вони от сєпари по духу, по образу думок. Тому я вважаю, що Алесанія і взагалі Суспільне, вони скоїли дуже правильно, коли знайшли механізми, як от ці гріхи СТБ якось знівелювати. Так, СТБ сьогодні дало заяву, що ми не винні. Тобто приймали рішення в результаті Суспільний мов. Це ж офіційна їх позиція, сьогодні була відповідь. Ну, вони беруть на себе конкурс і роблять його, як то кажуть, фул, під ключ. Це те, що виходить, що це конкурс якийсь аутсорс? Варіант для суспільства? Немає таких правил, немає такого положення взагалі. Це є просто самодіяльність, елементарна самодіяльність. Ну, стосовно СТБ, в мене питання, чому член журі, який собі дозволяє казати в прямому ефірі, обзивати там тих чи інших артистів, неважно, не будемо говорити зараз про їхні там політичні вподобання, чому він забороняє їхати в Росію гастролювати людині, яка перемогла, там правильно, неправильно перемогла, а сам цей час гастролює в Краснодарі. Я говорю про, власне, цього, боже, як Філатов, хлопчина. Тому це питання є, знову ж таки, до СТБ. Кваліфікований підбір членів журі. Чому тільки три члени журі? Вибачте мене, Андрій Данилко, при всій повазі до його там здобутків і таке інше, ну, він ж навіть не бачить. Я не знаю, що він може бачити на сцені, якщо він дивиться, і він, що він ж отак читає, дивиться. Ну, я не знаю, ну, по-моєму, це якийсь фарс. От дивіться, телеканал СТБ, який 4 роки проводить нацвідбір на Євробачення, заявляє, що співачка Марув, до речі, наш Марув, не Морув, не Марув, да. Москва, пишеться через Оу. Москва. А, типу перша остання. Да, перша остання. Потрапила на конкурс за погодженням з Національною суспільною телерадіокомпанією. Повідомляється, що цього року на конкурсі було 860 пісень, з яких був сформований пріоритетний список і обрані 16 півфіналістів. Коли напередодні жеребкування з'ясувалося, що Таяна відмовляється від участі у відборі, нам довелось терміново узгоджувати заміну. Кандидатуру Марув напередодні жеребкування також погодив представник НСТУ. Йдеться у повідомленні. На перські, розумієте. І у правилах проведення нацвідбору на Євробачення, це наголосили в СТБ, які затверджені НСТУ, немає жодного пункту, який стосується громадянської позиції артисти, його гастролей у Російській Федерації, професійних чи родинних зв'язків. Значить, два бізнесмени зустрілися десь на заправці, вдарили по руках, сказали, домовилися. Розійшлися, задовольнили потреби один одного і розійшлися. Хай покажуть хоч один документ, який вони між собою підписали. Хай покажуть положення, яке вони, по якому вони набирали конкурсантів, і положення, коли вони вписали саме цей пункт про патріотичність. Абсолютно згідний із Сергієм Притулою, і з Олександром, на рахунок того, що просто не можна шельмувати певними святими речами, і так само не можна сучити на цих питаннях.
Але якщо ви є чесні, то будьте чесні до кінця. Член журі не мав права їздити. Взагалі не мав права бути членом журі, якщо він гастролює по сьогоднішній день в Росії. Я говорю про манекена. Но, чоловіка у них, до речі. Дивіться, як відразу, так не тільки про манекена, згадали і про один концерт Джамала, який вона в Росії, да, сьогодні з'явилася інформація. Я до того, і дивіться, який великий шквал інформаційної атаки зараз іде на те, щоб українське суспільство сказати, що ми не праві, що так скоїли з Марув. А все робиться для того, щоб відтіснити тему з тим, що відбулося. Я знову-таки повертаюся до Юко. Вона зробила дуже мужній, дуже сильний вчинок. І свою історію, якби поїхала НАТО, це була б красива історія для Євробачення, що людина, яка змінила громадянство, яка бачить перспективи в Україні, яка визнає російську агресію, яка визнає, що Крим це Україна. Тобто зараз було зроблено цим вкидом Марув. Вкидом ФСБ Марув і телефонним голосуванням, маніпуляціями з телефонним голосуванням. СТБ не має до телефонного голосування ніяких... Чисто технічний просто як оператор. Да. Ну, вони беруть послуги. НСТУ теж немає, бо ніхто не відповідає за це голосування. Вони беруть гроші просто. Вони беруть гроші від СМС. Ну, які сьогодні вони вже задекларували, що вони ці гроші відправлять на благочинність. Слава Богу. У нас є телефонний дзвінок. У нас є телефонний дзвінок. Алло, слухаємо уважно. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Хочу сказати, що у нас настільки зараз сумно в державі, все настільки важко, що люди вдаються до того, щоб дивитися якісь конкурси, вимушені іноді Зеленського далі дивитися, щоб якось себе відволікти. Так от, відносно конкурсу, я вважаю, що НСТУ і взагалі на рівні держави взагалі не опрацьована тема Євробачення. Що я маю на увазі? Всі ми дивимося конкурси «Міжнародні краси», наприклад. І ми звернули увагу, як там працюють і готують дівчат до конкурсу «Краси». Здавалось, де красива, вона і красива. Але ж ні, там вимагають і знання мови, і культури, і стільки всяких вимог, і правил, ну дуже багато вимог. А в нас, виходить, конкурс, ніяких вимог. Треба було, щоб телеканал підготував цих дівчат, от попрацював з ними, бо рівень дуже такий, щоб було соромно. Мені, наприклад, сподобалась казка, сподобалось оці помаранчеві ходяги, дівчатка маленькі. Я навіть не знаю, як звати ту групу. Але ж якби цих, які не пройшли, підготували краще, то можливо би вони. Дякую. Дякуємо вам. Пане Романе, як готують співаків до конкурсу за кордоном? Фахово. Співаків готують і фахово. І спеціальні зустрічі в спеціальних органах чи як? Василю, коли є фаховий підхід, то є фаховий результат. Якщо ви геніально задасте запитання, то ви отримаєте геніальну на нього відповідь. Якщо геніально підійти до підготовки любого конкурсанта, я пам'ятаю, коли ми брали Вікторію Петрик, яка була маленька, вона їхала на дитяче Євробачення на Кіпр. А на наступний рік Україна була стороною, яка приймала дитяче Євробачення. Ну, відповідно, натякаємо, щоб пані Петрик тоді отримала першість. Так, справа в тому, ну, вона тоді першість не отримала, першість тоді отримала Грузія, маленький хлопчик, який співав дитячу пісню, а Вікторія трошки вже співала більш дорослішу пісню. Але я до чого говорю, що коли професійна команда працює з дитиною чи з любим артистом, вона отримує професійний продукт. Вибачте мене, коли ми після кожної репетиції робили коригування в операторах, в режисерах, яка камера звідки знімає, як краще показати номер, як краще скрити якісь певні недоліки фізіологічні, для того, щоб цей виконавець достойно виглядав, тоді ми маємо хорошу картинку. Вибачте мене, коли ми бачимо, що виходить артист, який імпровізує на сцені, звичайно, що перший канал побачив, що це реально може бути неконтрольована ситуація. Вони постфактум дописують ще один пункт – забороняється імпровізація. Тобто не можна робити шпагату.
Що таке шпагат? Ми ж бачили, дуже, дуже сподобався Андрію Данилку шпагат. Він потім другий раз возмущався, чому немає шпагату. Прибрали шпагат. Да, прибрали шпагат. Тому, розумієте, коли є непрофесійний, нефаховий підхід, а людина працює, вона вже є над Євробаченням. Її вже, чесно кажучи, я взагалі не розумію, для чого Марув цей фестиваль. Тому що фестиваль насправді має репутацію в Європі дуже сумнівного фестивалю. Для того, щоб мати піар в Росії... Стосовно ситуації самої. Стосовно ситуації, для того, щоб думали, що вона поїде і там пане буде Сан, ви хочете Росія сказати... сама її сюди відправила для того, щоб вона... Тобто ви вважаєте, що це якби не об'єктивна, суб'єктивна річ, підготовлена, яка зреалізована, зрежисована зовні і... Я маю на увазі те, що я говорю, що це є непрофесійний, нефаховий підхід і підготовка організації і підготовки артиста. Тому що якщо б артист був підготовлений, вибачте, в організаторах були б угода, була б повністю всі дані, було б все прописано, вплоть до родословної, розумієте, хто який орден за взяття чого взяв і хто є там віце-прем'єром якого уряду. Все було б прописано і це було б мало, воно мало б бути в відкритому доступі. Вибачте, коли ми працювали там з Василем Мілощуком на першому каналі, це був 2008-2010 роки, в нас всі учасники висіли на сайті. Це на той час, це було 10 років тому, 11 років тому. В нас в вільному доступі були всі правила. Люди могли бачити, голосувати, підтримувати. Якісь, я розумію, що є дзвіночок, так? Да? Алло, слухаємо вас. Дякую, пане Романе. Це я? Да, це ви. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Надія, я хотіла тільки хотів сказати з приводу того скандалу стосовно будь ласка, да. Євробачення. Заради того ми і зібралися тут сьогодні. Дивіться, а ви не думаєте, що це є боти голосували? Скажімо, пригадайте, як українець номер один. І як тоді займав перше місце Степан Бандера, а оцей табачник тоді був і переграли. Оці риги, чи як там сказати. От, і став Ярослав Мудрий. Так. От. Я десь бачаю оце той їхній, так би мовити, почерк. 100%. Так, ну 100%. Давайте, пане Олександре. 100%. Дякуємо за дзвінок. І не ви одні так вважаєте. Просто дивіться, в цьому році, ну чому минулого року такого не було? Чому позаминулого року такого не було? Тому що саме в цьому році так багато було рафіотів обраних. Для того, щоб представляти Україну. Це пов'язано з виборами якось? Ну, знаєте, я не знаю, чи пов'язано з виборами. Юко казала, що вона в плейлисті Порошенка присутня. Але те, що зроблено з маніпуляції з голосуванням, вони, це ще один привіт ФСБ нашій владі. Я трошечки... маю більш спрощену версію того, що відбулося по голосуванню. Не таку романтичну, а більш прагматичну. Насправді, я процитую Сергія Притулу, свого друга, який дуже чітко сформулював, що відбулося. Активна меншість, яка сиділа і відправляла свої смс-и, ногами вперед винесла пасивну більшість, яка сиділа і в цей час збурювалася в інтернеті, обгажуючи один одного, і гавкаючи один на одного, і роздіваючи один одного. От відбулося те, що відбулося. Дай Бог, щоб у нас 31 березня таке не повторилося на виборах, коли одні будуть технічно голосувати і будуть ходити, будуть каруселі крутити, а інші будуть сидіти і збурюватися. Як це так? Як це кловна можна там? Чи слухайте, не кловна, ну 170 тисяч озвучили цифру голосування, щоб проголосували. Загалом, минулого року, позаминулого року цифри були вдвічі більшими. А цей відбір на Євробачення національний, він мав ну, супер-піар в порівнянні з минулим роком. Так. І тому я ще раз кажу, що треба, щоб фахові структури правоохоронні зайнялися цим питанням. А не важливо для вас, хто перший дав оцінки, глядачі чи журі? Спочатку журі ж голосувало. Спочатку голосувало журі. Ну. Спочатку голосувало журі, і журі дало не найвищий бал, найбільший бал отримали
по-моєму, Freedom Jazz отримала. Freedom Jazz. А Аня отримала, по-моєму, п'яте чи четверте місце. Я не пам'ятаю, бо в мене, до речі, цей час... Аюка отримали чотири. При всьому при тому. То, щоб трошечки цей накал зняти, значить, паралельно, 23 числа, на день народження Віктора Андрійовича Ющенка, в Палаці України відбувався аншлаговий концерт Іво Васильовича Бобола. І коли мені який в онлайні... зняв свою кандидатуру, до речі. Ні. Да, здався без бою. Да, практично. І я вам скажу, якщо б Іво Бобол, можна по-різному до нього відноситися, але наголошую на тому, якщо б Іво Бобол мав хоча б 10-ту частину тої реклами, яку мало Євробачення, і оці, вибачте мене, артисти, які, про яких, я думаю, більшість в Україні вперше дізналася саме завдяки СТБ і суспільному мовленню, саме цьому скандалу. Якби він мав хоча б 10-ту частину тої реклами, він би, вибачте мене, 10 стадіонів підряд, він би Олега Вінніка переплюнув. Тому мені коли телефонують, я кажу, я не знаю ваше Євробачення, я знаю, що в мене зараз концерт, на славі концерти, і в Бобу 65 років на сцені відмічає. Прошу вас залишатися біля екранів, бо це телебачення, буквально 2 хвилини, ми повернемося в студію, не перемикайтеся. Реклама, але ну, це наші премії. Повертаємося в студію. Ще раз нагадую, що телеканал «Київ» у прямому ефірі. Це проєкт «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. Ми продовжуємо розмову з моїми гостями. Роман Нідзєльський, Олександр Ягольник, генеральний директор Національного палацу мистецтв Україна, продюсер і композитор. Пан Олександр, вже практично 40 хвилин ми разом з вами. І дякую щиро нашим глядачам. Якраз говоримо про ситуацію, яка відбулася, яка мала місце, скажімо так, мала місце в контексті проведення відбору в Україні на конкурс Євробачення, про аспекти, пов'язані з переможницею, про проблеми, аргументи, які були висунуті до неї, аби зняти її якби з подальшої участі у цьому конкурсі. Там ще невідомо, як хто замість, і позиція держави, і контрактні речі. Ми про це все говоримо. А як воно працює зсередини? До речі, от на колеги повідомили, що на одному з порталів є якась петиція, пов'язана з тим, щоб я от зараз на цьому порталі, але не бачу, що і ну, якась міжнародна ситуація, мовляв, там Марув треба повернути. Я знаю, в Україні тільки 3 портали, які мають якийсь сенс для петиції. Це президентський, Верховної Ради, Кабінету міністрів. Да, ця платформа російськомовна. Ти знаєш її, да? Ну, одним словом, якось так воно виглядає в контексті того, що ми тут і говоримо. Хоча от ідея в пана Олександра доволі таки прозаїчна. Що то з телефонними дзвінками? Мені здається, що СБУ і технічний відділ має перевірити результати голосування, як голосувалося. І мені здається, що тоді виявиться, що зовсім не Марув по глядацькому голосуванню займає перше місце. От і все. І якщо перше місце займе Юко, то власне, тоді 4 бали від журі і 6 балів від глядачів, то їдуть вони. Мають їхати вони. Ну, так, в принципі, воно і мало бути, якби не втрутилось ФСБ. І ми маємо загалом для суспільства великий скандал на тому, чим ми б мали гордитися. Бо таких шоу, як робить Україна останні 3 роки з Євробаченням, Москва ніколи не бачила. І не буде бачити, бо вони обирають приказним тоном. Пане Романе, а у вас яка думка відносно перспектив цьогорічного конкурсу за участю українців? Тобто в Тель-Авів їдемо, не їдемо? Теза перша. Між Україною і Росією вже 5-й рік йде війна. Так. Це перше. Я собі не уявляю, що на цій сцені будуть виступати Україна і Росія. Навіть УЄФА розводить по групах для того, щоб команди не грали разом, для того, щоб не було стичок і всяких неприємних речей на трибунах і з футболістами на полі. Ну, але коли вони в фіналі зійдуться, то вони сходяться. Коли в фіналі, так. Да. Тому тут питання взагалі доцільності. Ми зараз говоримо про якісь абсурдні речі. Нам треба перше зафіксувати відповідальність за те, що сталося. Перше. Друге, зробити висновки. І третє,
думати, як з цієї ситуації вийти на майбутнє для того, щоб до таких речей не допустити. Призначити, перше, нормального керівника суспільного мовлення, заборонити приватним структурам проводити національні відбори, взагалі бути дотичним до того. Вони можуть бути партнерами, вони можуть делегувати, рекомендувати. У нас є шикарні музичні проекти, такі як Music Award. У нас є зараз «Жарптиця», вже другий рік поспіль буде відбуватися в Палаці України, де відновили цю традицію. У нас є прекрасний фестиваль «Юна», де можуть бути делеговані кращі виконавці, вони вже можуть бути апріорі номінантами, вже можуть бути для того, щоб взяти участь в фіналі Євробачення, якщо вже цей фестиваль настільки є потрібен. Але це має бути просто здорова, розумна голова, яка повинна це все діло взяти в мудрі руки, нормальною командою підготовити і видати хороший, шикарний і колосальний продукт. Вміти шоу в нас в Україні, слава Богу, дійсно навчилися. Єдине що, проводити сьогодні, його треба забути, перекреслити і навіть за найближчий рік до цього питання не вертатися. Тобто ви маєте на увазі, що слід скасувати цей результат? Абсолютно. І більше не шукати, скасувати, і сказати і... Євробачення, що ми, а санкції які, чи виключать, чи не виключать? Які санкції? Нічого. Держава України вже заплатила гроші за проведення і за участь в цьому фестивалі. Це треба просто, Василь, в чому справа? І має його держава показати. Україна заплатила гроші ЕБІЮ. ЕБІЮ надало право проводити цей фестиваль в Україні, делегувати свого представника туди. Суспільне мовлення бере за це, що держава заплатила гроші, віддає приватній структурі проводити цей фестиваль. Приватна структура, не перевіривши всі документи і не прийнявши у відповідності з законом, вони проводять фестиваль, де в кінці просто не домовляються між собою переможець і суспільний мовник. Все. Розвод в наперстки. Перегорнути, поставити хрестик і чекати 2020 року, підготувати, змінити керівника обов'язково, підготуватися до наступного фестивалю і його нормально достойно провести. Ну, хорошо, а гроші що? Все, пропало? Гроші пропали ще за Євроньюз. Пропали гроші, де Україна заплатила, якщо ви пам'ятаєте, я можу нагадати. Запросіть Євгена Каленського, він вам розкаже. Борисовича, так. Борисовича, це розкаже. Хорошо, в нас є дзвінок в цей момент. Алло, я ж пам'ятаю, що є дзвінок. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звуть, звідки ви? Мене звуть Олексій Костянтинович, якщо можна, я буду на російській мові. А звідки дзвоните до нас? Вот этот господин, который... А звідки ви дзвоните до нас? Чекайте, пане Ігор. У нього був шикарний спіч. Алло. Як, звідки ви дзвоните до нас? Я дзвоню з Києва. Дуже приємно, будь ласка. У нього був шикарний спіч з позиції бюрократа, который беспокоится про деньги государства. Так. Только когда 20 лет никто не выигрывал это Евробачення, а Руслана выиграла, вся страна стояла на ушах, потому что она выиграла. И у меня такой вопрос. Почему бюрократическая машина позволяет себе обсуждать то, что делают частные структуры? У нас все фестивали мистецкие, все сделаны частными структурами. За собственные деньги люди делают. А потом какие-то, извиняюсь за выражение, неприличные люди, которые просиживают стулья, которые меняют каждый год, решают, а что человек искусства должен делать на сцене. Давайте будем рассказывать, как писать картины, давайте будем рассказывать, как, я не знаю, как ставить... Как кино снимать? Ви настільки, праві, я просто короте, ви настільки праві, правильно, жоден чиновник, що просиджує ці штани на стільцях, він не має права розказувати, як писати картини, як співати пісні, знімати кіно, як тільки митець не хоче в цього чиновника взяти гроші. Як тільки він потрапляє до державної структури чи суспільної структури, в якій є бюджетування, вона має правила виконувати. Якщо вона не хоче бути дотичною до цієї історії, вона малює картини сама, сама їх продає, вона співає пісні, сама собі їде на гастролі, знімає фільми, сама бере участь у кінофестивалях, а не йде до агенції оцей, фільмової української, яка 50% дає грошей. Але треба щось дати на споворот. Є правила. Тобто, хочеш бути там – виконуй. Не хочеш – не виконуй. Але туди не ходи. Погоджуюся, пане Василю. Єдине, що хочу нагадати, що у 2004 році держава Україна акредитувала Руслану, до речі, яка без конкурсу
поїхала на національний... А конкурсу не було? Не було конкурсу. Руслана одноосібно поїхала. Це була друга співачка. Так само Саша Пономарьов. Без конкурсу поїхав. Не було конкурсу. Згідно, не Альона Мазгаває, перепрошую, не Альона Мазгаває, а перший національний, ще державний канал, який уповноважений від європейської мовної спілки. Альона Мазгаває була там музичним продюсером. Ну, давайте будемо згадувати, хто там ще на брамі стояв. Значить, не Альона Мазгаває, а суспільне мовлення має право або одноосібно призначити, так само, або провести національний відбір. В чому тут Альона Мозговає? Не Альона Мозговає, ще Саша Пономарьов без Альони Мозгової поїхав, і все було нормально. Ну, вона йому дуже допомагала, і вона була там музичним продюсером. Ну. Так що... Руслана, 2004. 2004 рік. Держава Джамала. Заплатила, кредитувала. Джамала, 2017 рік. Та ж сама ситуація. Перепрошую, 2016 рік. А що, теж не було там конкурсу? Було. Конкурс був. Конкурс був. Але держава акредитується за рахунок держави, все одно держава надає... Це співаки ж не платять за це? Держава дає внесок. Держава платить внесок для того, щоб держава, наша країна, була асоційованим членом цього. От і все. Для того, щоб глядачі у нашому, ну, продовжую пояснювати, ну і всім, хто зацікавлений, тобто співак потрапляє туди, тому що держава заплатила за це гроші, і тому що в державі є хтось, хто, ну, будемо прямо говорити, стереже державні гроші. Але є в нас інформація дуже свіжа зараз. Гурт Freedom Jazz Girls Band, який посів друге місце на нацвідборі, відмовився від участі в Євробаченні 2019. Правильно. Про це йдеться у повідомленні гурту на офіційній сторінці в Фейсбуці. От ви зараз бачите цю сторінку. Вони написали, що ми отримали дзвінок від суспільного мовника і хочемо повідомити, що відмовляємося від участі на Євробаченні 2019. Наразі наш Купідон летить далі. Йдеться у повідомленні. На сторінці зазначено, що гурт на стадії підписання контракту з європейським промоутером і веде перемовини про концертні тури на найближчі часи. Мабуть, тому вони два роки... Підписувати контракти з Аласанією – це є просто не поважати себе. Давайте без прізвищ ми перепрошую, да, бо якби таким чином. Ну, значить, ми думали правильно, що Freedom Jazz, по ідеї, мав бути. Значить, з ним вели, хоч і не артикулювали ці перемовини. Як ви оцінюєте, пане Олександре, реакцію цього гурту? І тоді, справді, що далі? Хто далі? Ну, ви також і стоїте на своїй позиції, щоб перерахувати голоси, і знайдеться, що там трошки інший переможець? 100%. Я вважаю, що СБУ має довести всім, що... Вона, ну, принаймні, тут, на території України, вона сильніша за ФСБ. Якби не це втручання, цього б скандалу взагалі не було. Ми б навіть змирилися з тим, що як багато було рафіотів в цьому відборі, бо загал, український загал, він сильніший, його більше. Я не погоджуюся з Притулою. Люди не були пасивними. Їм просто не дали змоги проголосувати за Юко. У нас є телефонний дзвінок і ще один. Алло, добрий вечір, слухаємо вас уважно. Добрий вечір, це Константин Київ. Дуже приємно, пане Константине, добрий вечір. Ви розумієте, в чому діло? Ситуація складається так, що Україна зараз знаходиться, значить, це поле бою ідеологічного ристалища якогось. І сфера общественного статичного розвитку вмішалась груба сила ідеологічного диктата, нацистського диктата. Ви розумієте, під вульгарним патріотичним таким от воздействием ми сорвали, по суті, являємося першими в Європі, видимо, в этом силовому такому внедренні ідеології в сферу культури. Я дякую вам за дзвінок, за ваше от таке висловлювання. А мені, знаєте, от я перепрошую, колеги, може, ну, може, я щось неправильно говорю. А може, на якомусь етапі, розуміючи, бачите, прості люди дзвонять і говорять, що ми зараз от знаходимося на передовій, в тому числі і такої інтелектуальної боротьби. В нас іде гібридна війна. От те, що зараз відбувається з Марув, це і є приклад того, як організовано ФСБ
це робить. Так як про це говориш, що на стадії підготовки подібних речей, міжнародних речей, то може було тебе з мікроскопом підійти, розуміючи, що можуть бути варіанти. Якщо ви не робите так, як Центральна виборча комісія, яка має спеціальне устаткування, відбиваючи до 500 атак щодня, тому що от ми читаємо кожного дня, що навіть там з Росії намагалися заблокувати реєстр виборців. Сьогодні була інформація, я думаю, що наші колеги-новинарі поговорять. Так. То тут взагалі це, ну що, це дитяча прогулка. Щенячі лєпіна. Ну, якщо ФСБ втручалося в американські вибори і в них там вийшло. Ні, я говорю про те, що казати про Україну. На стадії підготовки це все було розглянуто. Ну, ми можемо робити свої припущення, так. І нам часу ефірно, я думаю, до цього не хватить. Але єдине, що ми повинні чітко визнати, що сьогодні Україна і українська культура саме в форматі Євробачення отримала велику поразку. І це поразка нас всіх. Але ніяка перемога так не вчить, як поразка. Тому ми повинні з того зробити дуже необхідні для нас потрібні висновки, розчистити цю дорогу для того, щоб дійсно творча молодь, прогресивна молодь, патріотична молодь, щоб вона могла себе проявити. Тому що, вибачте мене, коли на періоді формування півфіналу і фіналу з меню артистів були всі національні колективи і українські колективи були вибиті. Не було жодного українського колективу, який хоча б співав українською мовою, який би був за суттю і за назвою українським. У нас якісь всі іноземні назви, вибачте мене. І коли в меню, вибачте, нам дають вибирати не будемо говорити поганих слів, тоді, звичайно, що ми маємо вибирати? Чи більше зло, чи менше зло? Я, наприклад, якби я чув там українську хорошу українську пісню, я би з великим задоволенням його дивився би. Паралельно з концертом Іва Васильовича Бобула. На полі екрані. Тому ми мусимо визнати цю поразку, зробити висновки і більше не допускати таких речей. І кожен повинен займатися своїм. Кесар кесаревим, а всі решта своїми справами. Тільки не говоріть ту назву Києвської області. Я вас прошу, я вже бачу, як вийшли. Ну, мені здається, що ми ще не програли. Ну, є можливість ще вийти з ситуації з честю і показати на Євробаченні в Тель-Авіві, що Україна сильна, що Україна мужня, що Україна може дати відсіч ФСБ. У нас є телефонний дзвінок, і це буде завершуючи на цю годину. Алло, слухаємо вас уважно. Бачите, як популярна така тема важлива для суспільства. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло. Алло. Да, слухаємо. Говоріть, як вас звуть і звідки ви? Кво? Добрий вечір. Як вас звуть? Алло. Звідки ви дзвоните нам? Добрий вечір. Добрий. Я дзвоню з Києва, мене звати Кирило. Так, пане Кирило, слухаємо вас уважно. Я хотів би сказати декілька слів відносно того, що... Будь ласка, говоріть, час іде. Я відбір на Євробачення. Так. Що, як підходять судді до того всього. Ну, я... Діло в тому, що це не тільки зараз до Євробачення такий підхід, а підхід в цілому до нашої естради такий є, що... Є чиновники, які вирішують там питання, хто має виступати, хто не має виступати. І все це відбувається, звичайно, не тільки в даний момент проявляється на Євробаченні, а це виступ, допустимо, заборона в Палаті України виступати, заборона в інших місцях виступати. Так що... Кому? Кому? Заборона кому виступати, пане Кирило? Заборона кому виступати? Заборона кому? Я розумію, що тільки він може це зробити. Ні, заборона кому виступати, ви так і не сказали. Це Палаці Україна. Палаці Україна кому заборона виступати? Філіпу Кіркорову? Ну, цим нашим співакам, любим... Яким нашим? Та я ж питаю, яким нашим? Миколі Баскову, Філіпу Кіркорову? Ні, українським співакам. Українським співакам. Пан Зідельський забороняє співати. Так же само, як і забороняє. Я лише знаю. Лободі? Ані Лорак? А Ані Лорак? Лободі? Ні, при чому то Ані Лорак? Я говорю про тих, які в Україні живуть. І... Не переводьте. Я вам тільки... Назвіть імена. Назвіть імена, так, скажіть. Я що ти питаю? Скажіть імена. Прошу. Які імена? Ну, це займе багато часу, щоб коли я почну перераховувати всі імена. Вони хоча б три. Вони занадто відомі, щоб їх називати в ефірі. Дякую вам. Дякую, пане. Дякую, дякую. Пане. Ви не забороняйте народним артистам України виступати в Палаці. Значить, я вам скажу, що ми... дві хвилини, шановні, я так я вам скажу, що ми, щоб трошечки розвивати, оскільки торкнулися Палацу України, головної концертної площадки нашої держави,
Ми в цьому році дуже ретельно переглядаємо підхід і підбір виконавців, які мають право виступати на цій сцені. І це стосується не тільки артистів, співачок, це і гумористичні шоу, і таке інше. Тому чекайте сюрпризів. Ми дуже ретельно, ми дуже багато часу аналізували всі заяви, всі висловлення, і ми з цього зробили належні висновки. Тому ворог не пройде. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава. А ви вважаєте, ця ситуація нас зробить сильнішими? Я вважаю, уважнішими? Я вважаю, що суспільство от на цьому прикладі має зрозуміти, як ФСБ впливає на наше життя. От всім було показано, доведено, як вони можуть зробити, що таке гібридна війна, як вони розколюють там, суспільство. Там, де утворився отвір, там, де не чекали. І вони туди лізуть. Я зрозумів. Я дякую вам, панове, за ваш час і за те, що все ж таки ви прояснили нам ситуацію з точки зору, як воно працює. Я дякую Роману Недзельського, пане Романе, генеральному директору Національного палацу мистецтв України, Олександр Ягольник, ну, цьому людина, сусід практично, продюсер і композитор. Панове, можу потиснути руки один одному. Давайте, ну це ж живий ефір. Ми ще не тільки руки потиснемо, все буде хорошо. Ідемо далі. В наступній годині ми поговоримо про вибори президента України 2019. А зараз передаю слово своєму колезі Олексію Кіпкалу. Пане Олексе, добрий вечір. Новини. І ми повернемося якраз продовжити вашу вже. Дякую, пане роботу. Василю. Я думаю, що будете говорити не тільки про вибори, а й про корупційний скандал, чому він виник саме зараз. Ну, а ми розпочнемо за мить.